Взагалі-то я не дуже обізнана з приводу музики. Я не можу оцінити, там, ну, коли вже певна така, певний там, півень, да, півня пустив, тоді тільки я можу це почути. А так, звичайно ж, роздивляєшся, як людина і виглядає, яке оточення, який супровід. От молдавани вчора дуже, дуже цікаво виступили, то це було приємно спостерігати і так трошки навіть кумедно. Волонтерка і вчителька пані Ірина на Євробачення натрапила минулого року, і то випадково. Чоловік перемикав канали, навіть і не знала, що буде півфінал, але її увага зачепилася за Джамалу. Я пам'ятала Джамалу ще такою дівчинкою, яка була з кумедною зачіскою. Я чомусь сподівалася, що це буде такий контент, знаєте, якийсь кумедний, може, а коли вона заспівала те, що вона заспівала, і коли дійсно там серце завмирає від цього, то перше враження, воно змінилося. Зараз, як колись Джамала, увагу Ірини Глібівни привернув хлопець із Португалії. Каже, що в ньому подобається простота, гарному голосу не потрібен помпезний супровід. Португалець, він такий надзвичайний хлопчина, в ньому щось є таке жіночне, щось є таке тендітне, але і справжній чоловічий. І голос цікавий, і пісня дуже гарна. Похож на молодого Сальватора Адамо, ну, наверное, якась така ностальгічна нотка. Да? Что-то такое приятное из воспоминаний юності. На самом деле, це класно. Цьогорічний конкурс, вважає Ірина, також має важливе політичне значення для країни в цілому. Що не кажуть, в країні війна і не треба, а знаєте, я бачила хлопців, які були в фан-зоні, які були в формі, і вони були так зацікавлені, для них це була можливість подивитися, що в країні дійсно продовжується життя. Та, звісно, політичними моментами перегляд не обмежується. Євробачення, в першу чергу, шоу та музика. Тож зовнішній вигляд учасників і вміння співати в центрі уваги. Це можливість дійсно подивитися на цікавих молодих людей, які співають гарні пісні, які інколи виглядають дуже надзвичайно, але багато з них мають не просто талант, а мають чудові голоси і виглядають дуже приємно. Чому б ні?